Привіт, Україно! Почали з ячменя. Значить, зараз прибираємо широкорядний посів 30 см міжрядя для контрольки, подивимося. Ну, повинно вистачити, я думаю, хоча б, щоб бункер набрати з деякої площі поля. Попередньо, ну це вже буде другий бункер по рахунку, попередньо ми там скосили інший шматочок, виміряли точну, можна сказати, точний об'єм бункера Славутича. Він становить не 6,7, як вказано, а десь 6 кубів, 6 кубічних метрів. Як ми це досягли? Накосили повний бункер, не розправляючи ні руками, там нічого, так от з кришками, як воно є, повне абсолютно. Висипали в машину. В машині у нас 9,6 куба. Коротше, по закльопки оці ТЕН. Висипав я зерно, по закльопки оце буде 6 кубів. По ці закльопочки, крючки, отак, по колу. І висипали, розрівняли зерно, і десь, 6 кубів буде. Натура 630 грамів. У цього, я думаю, десь така, може лучше, може хуже, не знаю, коротше кажучи, таке, подивимося. Неначе непогано сипе, так. Не слабо. З урахуванням, що швидкість це 4-5, може 5, отак. Так, широкорядка 90 сотих, повний бункер. Повний бункер це десь там 3800, грубо кажучи, 40 центнерів з гектара. Зараз з тієї сторони почнемо з 15-сантиметрового міжряддя. Звичайне міжряддя 1,2 гектара, отакий бункер, неповний навіть. Так що, все зрозуміло. Продовжуємо. По налаштуванням комбайна, кому цікаво, користувався заводською брошуркою. Трішки там решета привідкрив сильніше, ніж мінімальний зазор, вказаний в брошурі. А оберти барабану, по-моєму, по 700 обертів, 700 барабану і 700 вітри. Нормально виходить. Декілька слів про ситуацію на полі. Дивіться, скільки зелені йде. Амброзія, там і соняшники минулорічні, рип'яшки є. Тут не проводилась гербіцидна обробка, тому що ми якби не було змоги заїхати раніше весною, так? І коли вже приїхали, він був вже в крайній фазі для внесення, тому вирішили ризикнути і не вносити гербіцид. Так, зелень пішла, але ми її майже не стрижемо. Може якийсь відсоток чи два якби стрижеться, а так встигли вчасно, якби тому, дай Боже, все буде нормально, якби. Точніше, все нормально в плані зеленки. Зеленка зайва не йде. Соломку ми залишаємо, тому що вона нам буде потрібна. Кіром потім попідбираємо, так що не думайте, там все з потрібнювачем більш-менш нормальна ситуація, просто потрібна солома. Музику виключити. Що? А, вернеться сюди ще, так? Довжен вернутися. Що там? А, кондиціонер працює? Працює. Хорошо? Бомба. Бомба? Що там у нас? Получається десь 37, так? 37-38. Якщо по бункерному весу, да, там приблизно. 37-38. 37, я думаю, гарантовано дійшов. Може й 40, тому що я ж не виключаю навігатор на повороті. Я ж розворачуюся. Ближе к 40. Що можна сказати? 37-100%. От 37 до 40. Не більше 40. 40. Більше 40 не буде. По масі,
Ну, є, він невисокий такий, ну колосок, в принципі, непоганий, якби. Після соняшників це ж посіяно, там все, ну. Більш-менш, якби, не 5 центнер, слава Богу. Скільки це 5 кілометрів? 5, 5. Ця плівочка, тонування, супер штучка. Ось сидю, ну сонце, правда, вже пішло далі, ну раніше трошки сидів. Ноги не пече, підлогу не пече, якби, ну ефект є. Навіть якщо вона, ну не дзеркальна, звісно, може дзеркальна краще була, ну то таке вже. По факту, якби, все рівно краще, ніж без неї. Що, будемо виспати, наверное, да? Та ні. Ні? Що, будеш добивати? Будеш виїжджати? Давно висипла. Ну, та висипати, там 200 кілограм не вистачає, то таке вже. Соломи скільки там, я не піду туди. Пока. Газон? А тут він газон. Нормально, нормально. Ну, в принципі, нормально йдеш, так. Да. Уже рука набита. Ще, давай, щоб під жопою. Оп. До слова, кому цікаво, це щітки на всю підняв, ну оці, що в бункері стоять, щоб якби регулювати поток зерна, і все рівно якби, ну ячмінь сипеться так, не на всю трубу, коротше. Так що можна на ячмінь, я думаю, ну не думаю, а точно на всю можна піднімати. Це на пшеницю, наверное, треба буде пропускати, бо вона ж така сипеться побистріше, легше. Сейчас добавить. 74. 73-74, да? А скільки там оборотів? 1300? 70. Давлення 3,7. Ні, та, ну, на панелі ж там скільки? Двойку покажу. Ну, воно бреше. Половину. Половину бреше, да? Ну, да. А на газах ще один. А, 3,7 десь, да? Ну це ж механіка. Та ми ж не міняли той бачонок, ну його нафіг, він стоїть 200 гривень чи скільки буде. Ну, можна й поміняти. Ну, таке. Второй год уже. Що там камери работають? Показуй. Показуй. Кондиціонер муфта крутиться. Воно встановиться чи ні? По чуть-чуть там. Ну от по чуть-чуть, да, і воно ж може включилось. Кнопочки, да? Кондиціонер. Да. 6 метрів. Да. Маловато. Маловато 6 метрів? Да, от джун там от улітав, да, 7,5. Ох, дракон такий. Да хрен проїдеш. Ні, ну так вони ж на візках і ходять. На візку то ні, постав везде. Ну да. Ну, у нас встановився кондиціонер. А, муфта встановили? Так. Да. Ну, на холоді. Ага. Нормально! Лякать тільки.
так, по чистоті нормально. Де-не-де соломка падає, ну я думаю, що її затягує ось сюди. Сітка наполовинку зроблена, ну і частину туди затягує. Ну нічого, якби кармашик зробити, який потрібен, заводський такий. Ну, таке пусте. Здрасте, як ви тут? Нормально, крутяться. Ден, отой брезентинку, що поставили, варте уваги, тільки треба трошки закріпити, якби вітер зараз в дупу дме. І ось, бачите, підіймає. Або трошки длиннішу треба буде ще зчинити, і просто закріпити. Не піднімає її повністю, так, оце чуть-чуть нахиляє і все. Солома все рівно не йде знизу, в радіатор. Працюється. Так, до речі, по налаштуванням. По-моєму, так. Ну що, все можна сказати. Останній клиночок і ячмінь скошено. Ми ж небагато його сіємо, тому якби справилися. Ну і завдяки добрій роботі комбайна, безумовно. Ну, виходить десь до 40. Центнер, десь так, ну, тудим-сюдим, якби, 37-40, отак, не більше 40, коротше кажучи, якщо що, не більше 40. Чому ми задоволені, результату якому ми задоволені повністю, якби, тому що рік змушував, грав на нервах, точніше, дощів теж не було, якби, до травня місяця. Зовсім взагалі і жарюка була. Але потім Господь змилувався, якби, і більш-менш нагнало ці центнери. Все, на цьому будемо з вами прощатися до наступних відео. Для нас ми вирішили, скоріше за все, що ячмінь будемо сіяти весь широкорядно. Тому що більша врожайність, менше посівмату і все інше. І зерно, між іншим, набагато красивіше, я вам скажу так. Тобто більше вихід буде на посівмат, таке кругленьке, налите. А на 15-сантиметровому міжряді різниця, велика різниця. Вже й не покажу, якби паритися не буду, бо немає змоги і часу на це все діло, але можете вірити на слово. Все. Ще раз дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.